А в Росії заборонили прокат американської комедії про смерть Сталіна. У тамтешньому Мінкульті заявили, що вона, мовляв, порушує російську конституцію. Відкликати прокатне посвідчення вирішили після перегляду стрічки у міністерстві. У ній побачили екстремізм, приниження гідності росіян і пропаганду неповноцінності людини за національною приналежністю. Фільм «Смерть Сталіна» описує історичний період після смерті радянського керманича, зокрема розповідає про боротьбу за владу в СРСР. Кіно смішне, але правдиве. Так відреагував на заборону своєї стрічки в Росії режисер Армандо Януччі.